Шановні громадяни України, дорогі побратими, від нового року ми всі очікуємо на найголовнішого. Це нашої повної перемоги над ворогом і настання такого довгоочікуваного миру на нашій рідній землі. Війна в нашій країні триває вже майже 9 років, а з 24 лютого вона набула таких масштабів, про які ніхто не міг навіть здогадуватися. Дуже важко було в перші дні, але ми вистояли. Страху ми протиставили нашу відвагу. В ці хвилини я разом з своїми побратимами перебуваю на передовій, на Бахмутському напрямі. І сьогодні Бахмут – це справжня фортеця. Це нова сторінка сучасної історії, яка пишеться мужністю наших воїнів. Повірте, не майте жодних сумнівів. Україна вистоїть. Допоки в ній є такі незламні воїни. Допоки вони боронять нашу землю. І ми обов'язково вистоїмо і поженемо ворога до самих наших державних кордонів. Ця війна священна для нас, тому що ми боронимо свою землю, своє майбутнє, майбутнє наших дітей та онуків. Ми обов'язково переможемо. Тому що український народ не зламати. Слава Україні! Героям слава!